У Черкасах батьки Віталіни Позняк уже півроку намагаються встановити винуватців смерті доньки. Влітку 13-річна дівчинка відпочивала у санаторії «Сосновий Бір». Там їй раптово стало зле, та працівники звернулися до медиків лише після того, як дитина знепритомніла. Віталіна померла у кареті швидкої. Причини смерті досі не встановлені. Це я вже намалювала після смерті доньки. Так. Так і в мене було бажання. Я і доця. До дитячої кімнати своєї доньки Оксана намагається не заходити. За півроку після смерті Віталіни в кімнаті майже нічого не змінилося. На своєму місці, немов чекаючи на її повернення, лежать шкільні зошити, а в шафі новенька форма. Перед початком навчального року Віталіна відпочивала в санаторії «Сосновий Бір». Оксана запевняє, донька була цілком здорова, але буквально через 10 хвилин після телефонної розмови з нею поскаржилася однолюдкам на головний біль. Зі слів дітей, вони спочатку довго шукали медсестру, коли знайшли, та, проконсультувавшись з лікарем телефоном, дала дитині якісь препарати, та тій стало ще гірше. Ще через 40 хвилин медсестра таки викликала швидку, але було запізно. На мою думку, причиною смерті є дуже стрімка алергічна реакція на один із компонентів лікарських засобів. Це вказано у висновках комісії, яка була проведена. У висновках обласної медичної комісії зазначено, давати корвалол дитині ні медсестра, ні лікар не мали права. До того ж, про погіршення стану Віталіни вона повідомила лише після її смерті. Та попри це, обурюється батько дівчинки, до медперсоналу санаторію комісія наказала лише вжити дисциплінарних заходів, а навколо закладу звести паркан. Вирішити питання встановлення огорожі на території установи. Те, що вони пишуть, воно ж взагалі... Я навіть не знаю, як можна таке писати батькам, які втратили свою дитину. Одразу після смерті дитини керівництво санаторію натякало, мовляв, їй погіршило після дискотеки. Та за нашою інформацією, ні алкоголю, ні опіатів у крові дівчинки експерти не виявили. Лікаря, який надавав консультації медсестрі телефоном, ми в санаторії не застали. А головний лікар, посилаючись на таємницю слідства, ситуацію не коментує. Я сказав, ми вибачаємося, що таке сталося, це горе велике, людей. Більше я нічого не можу сказати, бо я навіть висновки комісії всіх не бачу. Ще в серпні поліція відкрила провадження за статтею «Умисне вбивство». Та за півроку підозру слідчі нікому так і не оголосили. Наполягають, зроблять це, коли всі експертизи будуть завершені. Це першочергова була кваліфікація відкрита. Якщо будуть встановлені якісь додаткові версії або причини, можливо, буде перекваліфікація. Але це вже в ході досудового розслідування. Та коли закінчиться розслідування, не знають навіть самі поліцейські. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси.